Отож, мої друзі, дорогі, слава Богу за те, що можу бути сьогодні в Домі Божому. Сьогодні хотів би я говорити на тему «Спокій у Христі». Так, спокій у Христі. Як часто серед стурбованого світу не вистачає спокою. На цьому тижні слухав там коротесеньку проповідь, уривочок із проповіді Чарльза Спержена. І він проповідував про із Євангелія від Матвія. Пам'ятаєте, про будинок, який був збудований один на піскові, а один на камені. І так часто ми про цю історію говоримо, про цю притчу, що Ісус Христос розказував. Але знаєте, такий відтінок, на який я ніколи не звертав уваги. Будинок, який збудований на камні, ми знаємо, що розіллються ріки, подують вітри, наляжуть на дом той, але дом устояв, правда? Ми якби думаємо за дом. Якщо трошки далі піти. І він розказує, не тільки дом устояв, а й хазяїн цього дома, який знаходиться в будинку, відчуває себе спокійно. Навіть на минулому тижні, минулу неділю, я був в домі молитви на Закарпатті. І під час того, як ми були там, був дуже великий буревій. Дуже сильні пориви вітру. Наскільки така погода була, знаєте, сніг з дощем, гілляки ламало там все. І ми були в домі молитви. Такий комфортно збудований, дуже гарний. Я дивлюсь за вікно, дерева гнуться, вітер піднімає листя, а нам спокійно. А ми в безпеці. І я не знаю, чи ти любиш, коли йде якийсь проливний дощ, а ти сидиш в теплому будинку, наливаєш собі кружечку чаю, дивишся в віконечко і розмірковуєш про щось своє. Чому це так? Тому що ти відчуваєш себе безпечно. Якщо ти знаєш, що в тебе там дірка в криші, якщо ти знаєш, що в тебе там на вулиці щось не заховане, в тебе якісь проблеми з будинком, з фундаментом, і в тебе десь, можливо, вікна свищуть і маємо, знаєте, такі будинки часто застарілі, які некомфортні під час буревію, тобі неспокійно. Але коли ти в гарному, новому будинку, захищеним себе відчуваєш, правда? Спокійно себе відчуваєш. І дивлячись в очі бурі, ти попиваєш чайок. І величає твоя душа Господа, каже, Господи, спасіба тобі, який ти великий, які великі чудні діла твої, тобі спокійно, ти ні за що не турбуєшся. Друзі, і саме це ілюструє життя християнина, який розуміє, хто такий Ісус. Можливо, ти сьогодні в небезпеці, можливо, ти сьогодні в якісь труднощі переживаєш. Я хочу сьогодні підбадьорити вас фразою «у Христі». Наш спокій можливий лише у Христі. Не тільки дім в безпеці, хазяїн сидить і безпечно спостерігає за тим, що оточує його. Давайте ми прочитаємо Євангелія від Івана, 15 розділ, з першого вірша. Подивимося на ілюстрацію, де в Новому Завіті перший раз відверто Христос пояснює доктрину у Христі. Те, що апостол Павло пояснює у Христі, Ісус Христос сказав у мені це в кого? У Христі. Тому те, що апостол Павло використовує фразу у Христі, він її не взяв ні звідки. Він її взяв від Христа. Розумієте? Давайте прочитаємо Івана від Івана, перший розділ, з 1 по 11 вірш. Весь цей найближчий контекст.
Я правдива виноградина, а отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, очищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас, як та гілка, яка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене не можете робити нічого. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете. Як і я зберіг заповіді свого отця і перебуваю в його любові, це я вам говорив, щоб радість моя була в вас. І щоб повна була ваша радість. Ви знаєте, цей текст ми сьогодні не осягнемо повністю. Він наскільки глибокий, наскільки прекрасний, наскільки чудесний, ми його повністю сьогодні не зможемо. Ми сьогодні не зможемо говорити, наприклад, в тому, що Ісус сказав: «Перебувайте в любові моїй, як я перебуваю в любові Отця». Указуючи те, що Ісус Христос є якраз посередником між Богом і людьми. Ми не можемо перебувати в любові Бога, як не через Ісуса Христа. Ми багато вже про це говорили, але ця дивовижна ілюстрація цього. Чому? Тому що він далі каже: так як я зберіг заповіді свого Отця, а ви перебуваєте в мені. Тобто буквально те, про що Ісус Христос говорить, що перед Отцем ми являємося не своєю праведністю, як апостол Павло пише, яка від закону, а з тієї праведності, що з віри, вірячи в Ісуса Христа, в його, те, що Він підкорився цьому. Сьогодні я хотів би все-таки поговорити, що означає для нас перебувати у Христі. Це саме перебування, наскільки воно важливе. До речі, перебувати – це наслідок поклику Ісуса Христа. Перебувати – це наслідок першої фрази, яку Ісус Христос говорить до кожного: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». Або те, що він казав своїм апостолам, своїм учням, він підходить і каже, що він каже? Слідуй за мною. Пішли зі мною. Ось перша фраза, яка звертається до особистості, до твого серця: пішли зі мною. Потім, коли ми йдемо за Ісусом, його пропозиція, його виклик, він каже: перебудьте в мені. Будь в мені. Тобто, Христос не сказав: прийдіть до мене і будьте зі мною. Христос сказав: прийдіть до мене і будьте в мені. Це дуже важливо. Це важливо сьогодні для тих, які або з однієї крайності, або з іншої крайності. Або ти хочеш своїми ділами іти рядом з Ісусом, бути достойним звання християнин. Бо я щось роблю. Або взагалі кажеш: мені головне, що я рядом з Ісусом. От там будем, я повірив в нього, там він мене зустріне. Як моє зараз життя відбувається, це не має ніякої значення. І ця фраза підводить нас на пік розуміння Божої милосердя,
Фраза «будьте в мені». Тому що коли ми рядом, здається така можливість, як щось, знаєте, рядом з Ісусом, тобто рівноправ'я. Я можу іти рядом з Ісусом. Своїми ділами, своєю якоюсь постійністю. В мені означає, знаєте, це щось на кшталт того, як піднятися на якийсь поверх по сходам, а можна поїхати на ліфті. То для того, щоб поїхати на ліфті, треба в нього всередину зайти, і він переносить тебе із одного положення в інше. І Христос якраз говорить про нашу відповідальність якраз не в тому, щоб підніматися, а в тому, щоб перебути. І це принципово важливо зрозуміти заклик до нас перебути в Христі. Життя християнина, як ми його собі уявляємо, тому що більшість із нас, ми здатні більше до законництва. Да, Ісус, перебути в тобі, що для цього нас ділять? Ісус сказав, перебудьте в мені. Ну, понятно, скільки заповідей зробити? Ісус каже, подожди, перебудьте в мені, я буду вас робити. Ісус, це нам не підходить. Ми повинні пощупати, побачити, ми повинні осягнути, що нам треба зробити. Ісус каже, перебудьте в мені. Хорошо, які плоди ти хочеш, щоб ми зробили? Ісус каже, я хочу перший плід, перебудьте в мені. Тому що ти сам себе не можеш, пагін, він не може сам себе видати грону. Ну, в нас, знаєте, в нас ставлення до винограду, це от, особливо, знаєте, дичка, це синій виноград. Він поріс, заплівся, заплів там всю хату, заплів балкон, все позаплітав. Оце виноград. Ну, євреї по-іншому відносились. І в нас зараз є вже багато людей, які правильно відносяться до винограду. Вибирається один пагін, один, два, хтось чотири, який є, знаєте, товщ. Основна гілка, яка на зиму там укривається за нею. І вона обрізається на зиму. Весною з неї йдуть пагони з цієї гілки, з цього товстого кореня буквально. Той, який піднімається над землею, хтось там метр одрізає, хтось там метр 20. І це з неї, з цієї гілки, починають рости віточки, які плодоносять. Самі з себе вони не можуть плодоносити. Ну, до речі, що цікаво. Ми-то розуміємо часто, що сам із себе гілочка не проводоносить, правда ж? І ми розуміємо, що Ісус говорить про нас, що ми без Ісуса не можемо плодоносити. Знаєте, що мені найбільше цікаво? Ісус себе добровільно смиряє, Ісус себе так поставив в церкві, що Він плодоносить через нас. Задумайтесь над цим. Самодостатній Бог захотів плодоносити через тебе. Через той пагін, який виростає з нього. Це така, наскільки взаємна залежність. Я цього не розумію, чому так Бог робить. Але Він захотів свою славу в світі через плоди церкви являти. Можливо, ти сьогодні розслабився і думаєш, що від мене нічого не залежить. Це неправильне відношення до того, що ти знаходишся на корені. Покориться Христу. Прийти до Нього. Знаєте, чому спокій втрачається? Бо прийняти ярмо Його – це умова спокою. Візьміть на себе ярмо моє, візьміть на себе тягар мій, ярмо моє любе, тягар мій легкий. Він каже, ви повинні полюбити мене. Не полюбити служіння, полюбити мене. Який дає вам те, що дає. І тоді для вас любо буде позбуватися свого комфорту. І я вас заспокою. Це обітниця стомленому грішнику,
після того, як він прийде до Ісуса. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Спокій – це тоді, коли ти розумієш, що ти без Христа ніхто. Спокій – це надія стомленому грішнику. І ми втрачаємо цей спокій тоді, коли вважаємо, що ми можемо щось зробити для Христа, що Він очарується нами. І деяким здається, це так важко догодити Христу, що їм ніколи не вдається догодити Христу. Якраз ярмо Його дає спокій. Бо Ісус тримає нас. Ісус береже нас. Ісус годує своїми соками. Ми не можемо берегти себе ні на хвилинку. Можливість зберегти себе, можливість плодоносити, це можливість, яка дається внаслідок тісного спілкування з Ним. Наша задача, наше служіння, наш поклик – вірити, що Він збереже і залишитися в Ньому. Тобто в Його послухові, в Його праведності, в Його догодженні Отцю. Те, що Ісус далі говорить, як я полюбив Отця, полюбіть мене. Полюбіть захоплюватися Ісусом, а не своїми справами. Але до чого це приводить? Це приводить до того, що ми покоряємося Христу. Як? Більше мене цікавить питання, як? Господь закликає нас, і прочитуючи ці послання, я виокремив скільки разів, тут дуже-дуже часто говориться одне слово. Одне дієслово. Заклик. Перебувайте. І це заклик не інертний, не аморфний, не незрозумілий, а конкретний, явлений до нас задача. Ми ж часто асоціюємо своє життя із «догоджайте мені». Ось в чому різниця. Догоджати і перебувати – це дві різні речі. Угодить Богу ти можеш тільки тим, що ти перебуваєш у Христі. Що ти входиш в Нього як в ліфт. Що ти розумієш, що твій зв'язок із Богом напряму залежить від твого смирення перед Христом. Розуміння своєї нездатності догодити Богові. І розуміння того, що Ісус догодив Богу. І тому ти любиш Ісуса. Не тому ти спокійний. Тому ти любиш Ісуса. Що приносить фраза «у Христі»? Залежність від Христа. Ти не можеш бути в ліфті, но бігти по сходам. Твій спокій залежить від працездатності ліфта, який піднімає тебе. Не твоя мускулатура, а твоя довіра. Ми їхали з Філіпом в ліфті, і він нажав кнопочку. Зупинка. І без сторонньої допомоги вже нам не вдалося піднятися далі наверх. Чому? Тому що він втрутився в це. Йому не захотілося, щоб він ішов так, як запрограмовано. Та ні, треба взяти ситуацію в свої руки. Слава Богу, що були люди, які допомогли. Взяти ситуацію в руки ліфтера. Довіритися Ісусу, щоб він вів нас так, як він хоче. Як ми часто беремо все в свої руки. Робимо так, як ми хочемо. Четвертий вірш. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на винограді, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Три рази в одному вірші він каже, перебувайте, перебувайте, перебувайте. Що для нас? Оцей стартовий погон, він продукує плід в нас. Плід як внутрішній, так і зовнішній. Буквально як наш характер, так і наша поведінка напряму залежить від того, в кому ми перебуваємо, чи перебуваємо ми у Христі буквально. Плід. Буквально коротко. Давайте відкриємо послання апостола Павла до Галатів. 5 розділ, 19-25 вірш.
Галатам 5, 19, 25. Гарно, знаєте? Учинки тіла явні. Нечисть, перелюб, нечистість, розпуста, нечистість. Не нечистість, нечистість. Розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресті, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я попереджаю вас, як і попереджав, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. А плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема на таких. А ті, і зверніть увагу сюди, а ті, що Христові Ісусові, то ті, хто у Христі, буквально, вони розп'яли тіло, спожалилося мої похотями, коли і пояснюється, отут часто не продовжується читання, коли ми духом живемо, то духом і ходімо. Буквально, що апостол Павло тут говорить до галатів. І тут я, знаєте, ми часто колібаємося, тому що путаємо причину на слідковий зв'язок. Ми намагаємося зрощувати в собі любов, радість, мир, довготерпіння, а от стриманням нічого не виходить. Ми боремося, щоб не завідувати, або боремося, щоб не пити, да, діла плоті явні, там п'янство, да. А от із заздрістю у нас нічого не виходить, ми боремось, нічого не виходить зробити. І ми намагаємося всі сили потратити, щоб перестати заздрити. Що тут апостол Павло говорить? Плід явний. А плід – це причина чи наслідок? Наслідок. Якщо в тобі є завість, сварки, суперечки, це горить ізнутрі. Друже, якщо ти живеш в цьому, якщо тобі це не ненависно, якщо в тебе немає до цього відрази, ти кохаєшся в цьому, тобі треба боротися не з гордістю. Треба йти до Христа. Якщо тобі приємно те, що неприємно Ісус, то ти стоїш в ліфті, типа, ну біжиш. В чому суть? Що плоди явні, тому що це наслідок. Наслідок покликаний не досягати його, а аналізувати. Що ти отримуєш насолоду від того, що противник Господу? То тому, що це є твоє серце. Да, нам приємний гріх, але коли ми стикаємося з нього, природа Ісуса Христа, нова природа, яку Він дав, посилає відразу до цього. Ми ховаємося від цього, ми шукаємо, ми спотикаємося, падаємо, але це нам наскільки гидко, що ми йдемо до Ісуса, ми біжимо до Нього. І коли ми і не можемо зустріти, ми можемо полюбити, але не написано плоди Духа, плід Духа, любов, радість, мир, довготерпіння. Тобто це те, що конструктивно зв'язано з тим, що ти у Христі. Це частина твоєї нової природи. Це те, що ти, це те, чому ти робиш те, що ти робиш. Ось причина, яка відкриває наше серце. Чому ти робиш те, що ти робиш? Ким ти захвачений буквально? І тут, знаєте, тут християнство часто перетворюється в можна-не можна. В намагання приклеїти невластивий, навіть на вербу поприклеювати яблучко і сказати, що це яблуня. Ну і невластиве. Сьогодні багато людей залишають, доми молитви залишають церкви. Якщо у вас не буде того, що я хочу бачити, я піду з цієї церкви. Тебе тримає в церкві те, що ти там хочеш бачити, чи Ісус?
Розумієте, про що я? Плоди, описані в Галатам, вони призвані не сказати тобі, як треба робити. Це контекст послання Галатам. Не сказати тобі, як робити, а проаналізувати, хто ти є. В кому ти. І що ти в Ісусі, частиною твого життя буде те, що Він сказав. Буквально це те, що апостол Павло Філіппіанам пише, 3 розділ, 12 вірш. Прагну, смиряю своє тіло, чи не досягну я того, як Христос досягнув мене? Чи не досягну я того, як Христос мене досягнув? Тобто, його асоціація зі світом – це не те, наскільки він впливовий. Чому я прощаю? Тому що я пам'ятаю, як мене прощено. Я не хочу цю людину прощати. Але нова природа в мені каже, слухай, ти не можеш його не простити. Це не властиво тобі. Ти в мені, я в тобі. Бути у Христі – це не якась робота, яку ми повинні зробити. Це згода на все, що Ісус бажає зробити в нас і через нас. Наша робота, і якраз є наш виклик, наша робота – підкоритися Ісусу. Наша робота – це наслідок того, що зробив Ісус. Буквально ще трошки глибше хочу підійти. Господь дає нам застереження. Наприклад, послання апостола Юди. 21 вірш. Юди, 21 вірш. Коли, знаєте, коли застереження і обітниці, взагалі, послання Юди дуже дивовижне. Застереження і обітниці і дуже, дуже поруч ідуть. Бережіть себе самих у Божій любові, і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Бережіть. Чия це відповідальність? Наш. Казати ні гріху – наша відповідальність. Звідки ми черпаємо силу? 24 вірш. А тому, хто може зберегти вас від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості. Хто може зберегти від упадку? Тобто я борюсь, я кажу гріху ні, не тому, що я сильний, тому що Ісус, я слабий. Поки ти відчуваєш свою неміч, поки ти нуждаєшся в Ісусі Христі, поки ти не будеш витягувати шашку і казати, я зараз розправлюсь, ні. Смирення приходиш, кажеш, Ісус, мені нужен ти. Це означає перебувати в Христі. Як воно досягається? Давайте, я просто почав іззаду. Да? Як воно досягається? А як ти смиряєшся перед Ісусом? А як це приходить в твоє життя? Через духовні дисципліни, друзі мої. Через нужду в молитві. Через нужду в читанні Слова Божого. Через нужду відвідувати Дім Божий, проповідь, аналізувати. Ти ховаєш, ти хватаєш звідси. Але не для того, щоб бути сильним християнином, щоб перемагати спокуси, щоб знати Слово Боже. Не для того. А тому, що ти відчуваєш брак сили постійно. Ти хочеш Його більше. Ти не знання хочеш отримати, ти Ісуса хочеш отримати. Ти не хочеш отримати те, що Ісус дає, ти хочеш Його отримати. Ти не хочеш просто збагачуватися, щоб запечатлів хто-то, скільки ти там в церкву проходив. Тобі просто нужен Ісус. І ти Його шукаєш скрізь, де Він є. Коли не виходить, ти знову біжиш до Нього. Ти потребуєш молитви, ти потребуєш Його. Ти не любишся в своїх гріхах. Ти не носишся з собою, як і зі списаним яйцем. Чому? Тому що ти знаєш, що ти ні на що добре не здатний. Кого ти любиш? Це наслідок того, кому ти поклоняєшся. Це наслідок твого поклоніння. І тут куди серйозніше вплив серце, не що я потрібен робити. А кого любить серце моє? А знаєте, а цьому не можна навчити. Це можна тільки оцінити.
Будь сьогодні чесним. Кого ти любиш? Ти і я, ми, звичайно, ми відповімо чесно. Я люблю себе. І тому я нуждаюсь в Ісусі. А якщо ти кажеш, я люблю себе, і тому всі догоджайте мені, ти побіг по лесенці. Ти буквально сидиш в тому домі, ну кажеш, слухай, тут слишком мало екстремала. Я відкрию двері, побігаю по сквозняку. Дом класно, він стоїть, але мені так цікаво там ще побігати. В тебе є інші плани, окрім Христа. Тебе захоплює щось інше, окрім Христос. І тому Ісус Христос в 5-му вірші говорить дуже серйозну річ. Я виноградина в галузях, хто в мені перебуває, я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого не можете чинити ви. Без мене не можете нічого. Тільки в близькому спілкуванні з Богом ми можемо мати толковий характер, толкові плоди, бути реалізованими не в очах світу, а в очах вічності. Тільки це є щось важливим. Не для того, щоб догодити Богу, а це природній наслідок того, що ти догоджаєш Богу. Тобто, знаєте, це можна описати, як у нас брати зробили реконструкцію котла, там, системи опалення, на це потратили кучу коштів, на це потратили дуже багато особистого часу. Такий класний потенціал, там такий котел, такий огромний зараз стоїть у нас топочний. У нас нові радіатори, все повинно працювати. Але уявіть собі, ніхто не купив дров. Ніхто не позаботиться про те, щоб були дрова, ніхто не підкидає, ніхто нічого не робить. Нам тепліше від того стане? Ні. Воно не може зігріти. Якщо ти не на лозі, який би в тебе громадний потенціал не був, ти не можеш родити. Буквально найперше, що має в тебе бути, це спілкування з Богом. Це наслідок того, що ти нуждаєшся в Ісусі. Якщо я хочу їсти, то що я роблю? Все, що я, про що я думаю, все десь рекламу побачив, мене, о, їсти. Запах почув, о, їсти. У мене все асоціюється з їдою тоді, коли я хочу їсти. Якщо я закоханий в Ісуса, якщо я в Ісусі, я шукаю з усього. Друг, що ти шукаєш? В тебе є друзі? Молодіж, у вас друзі є? Ви закохуєтесь в Ісуса разом? Друзі, про що ви говорите по телефону? Про що ви говорите з найближчими друзями? Не треба ігратися в це, не треба, о, я зараз буду правильно розговорювати, я міста із Біблії буду вставляти. Ні, просто те, про що ти говориш, показує тобі, хто ти є. Не треба міняти тон розговора. Коли пастор позвонив, добрий день. Не треба. Просто чесним будь, якщо тобі прекрасно ти відчуваєш себе, коли всі матюкаються і курять, і що ти прекрасно себе відчуваєш тоді, коли навколо тебе пошлі анекдоти, або хтось сплетнічає про другого, і ти як риба в воді. Не бреши нікому, що ти у Христі. Це не той плод, який Він дає. Він дасть глибокий смуток про це, Він тебе вирве оттуда, тому що той, хто в тобі, він там не буде. Він вирве тебе оттуда. Тобі тошнитиме від цього світу. Якщо не тошнить, ну не треба собі, вибачте, пальці в рота ставити. Якщо тобі не тошнить, тобі не тошнить від цього. Якщо ти любиш погану їжу, то ти любиш її. Тільки будь чесним, скажи, Ісус, я люблю цей світ, я тебе не люблю. Спаси мене від мене самого. Мені класно бути в цьому світі. Я насолоджуюся, я купаюся в цьому світі. І коли моляться, мені молитися не хочеться. Тоді, коли співають до тебе, мені хочеться десь погуляти на базарі. Мені ти не нужен. Скажи це чесно. Скажи це вслух.
Почуй це з своїх уст, тоді поміняється твоє християнське життя, тому що ти почнеш нуждатися в Ісусі. Бо ти признаєшся собі наконець-то. Але якщо ти закоханий в Ісуса, але зустрічаючись з усім, тобі це гидко. Ти знаходиш в собі, ти знаходиш в собі гидоту цього світу, тобі від цього гидко, тобі неприємно. Радій, бо ти в Ісусі, який підносить тебе на верховини слави своєї, ти в цьому ліфті. Тому тобі є відраза. Ісус зберігає тебе від цього світу цією відразою. В кого ти сьогодні закоханий? Це наслідок того, кому ти поклоняєшся. В тебе громадний потенціал. Можливо, це дітки, які зараз сидять з нами. Молодіж, старші люди. Громадний потенціал. Але цей потенціал, він нуждається в дровах. Цей огромний котел, він нуждається в підпитці. Друзі, ми нуждаємося в цьому. Це не можна дорисувати. Ну, давайте будемо чесні. Якщо ти не нуждаєшся в спілкуванні, якщо для тебе вистачає один раз в тиждень поспілкуватися з віруючими людьми, друг, мені страшно за тебе. Мені реально страшно. Бо тому що я знаю бажання Духа Святого. І воно не зациклене на тому, що раз в тиждень з віруючим відпочивається хвать. Або, можливо, ти раз в місяць приходиш на причастя. Це не православна церква. Причастя тебе не спасе. Не спасе ніяк. Воно нічого не дає. Якщо ти не живеш в Христі, то вино не дасть тобі нічого. Це буде вино, це не буде кров. Ти не захоплений Ісусом, ти не захопишся Його ділами. Можеш попити. Можеш піти в магазин випити бутилку вина, тобі воно не поможе. Просто свій мозг сплавиш туди в унітаз і все. Коли людина не захоплена Ісусом, вона шукає замінників. Коли в тебе є захоплення Ісусом, пам'ятайте цю стару поговорку. Хто хоче, в того є тисяча можливостей. Хто не хоче, тисяча причин. Буквально те, що ти робиш, це відповідь на питання, кому ти поклоняєшся. Що ти цього не хочеш? Не треба його домальовувати. Коли перебувати в мені не будете, то буде відкинути геть, як галузка, всохне, громадять їх. Не треба себе обманювати. Ти засохнеш, як людина, як християнин. Весь час ми сталкуємося з тим питанням, чи ми кривляємося, чи ми реально віримо в це. У нас немає надії на щось, реально стоюще без Ісуса. Ми можемо ходити в церкву, ми можемо читати Біблію, вивчити її на пам'ять, цитувати її направо-наліво і любити не Ісуса, а любити світ. Хто любить світ, тому немає любові отцівської. Не треба це домальовувати, просто треба проаналізувати. Наша праведність – це відповідь на Його праведність. І буквально наряду із відмовою від неправедності є наша відмова від самоправедності. Буквально ми не можемо досягнути Христа ні своїми силами, ні своєю бездіяльністю. Нас, що тільки потребується, реально прийти до Ісуса. Останнє, про що я хочу сказати, друзі мої. Тільки перебуваючи в Ісусі, ми відчуємо справжню насолоду. Справжнє. Коли в мені перебуватимете, а слова мої позостануться в вас. Дивіться наслідок. Перебуватимете, слова позостануться в вас. Просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо раз назародити буде у очні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете зберігати мої заповіді в любові моїй, перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в Його любові. Я це вам говорив, щоб радість моя була в вас. І повна була ваша радість. Тобто заслуга Христа, що була для вас важлива, оманлива впевненість у Христі. Знаєте, ти думаєш, що ти у Христі,
А це тебе обманює. Це тоді, коли в тебе відсутня печаль про гріх. І ці плід перебування ми бачимо в Галатах, ми вже читали. Наслідок справжнього перебування у Христі – це печаль і насолода. Печаль про гріх і насолода в праведності. Печаль, коли ти падаєш, печаль, коли ти в болото десь врізаєш, печаль від того, що приходить в твоє життя, те, що не відповідає Христовому серцю, і насолода, коли щось поступає те, що від Ісуса. Це наслідок. Друзі, сьогодні ми можемо просто аналізувати, у Христі ми чи ні. Ісус каже, перебувайте, і тоді слово перебуде в мені. Якщо ти насолоджуєшся Ісусом, якщо в тебе є цей котел, потенціал, якщо в тебе є ці дрова життя у Христі, поєднай їх між собою, почни день з молитви. Читай Писання, поки ти не зрозумієш, що Ісус тобі говорить. Спілкуйся з віруючими не раз в тиждень, друзі мої. Не оставляй в покої, поки ти не відчуєш насолоду від Божого Слова. Надоїдай всім, хто навколо тебе. Дзвони, приходь. Хай лучше ти будеш надоїдати комусь своїм бажанням любити Ісуса, чим будеш по течії пливти. Інтересно, що Христос сказав, перебудьте в мені, слова мої хай у вас позостануться, і просіть, чого хочете. Тепер я можу просити, що хочу. Так, машину, там деньги. Каже, перебудь в мені, і я зроблю те, що ти хочеш. Чого? Коли ти перебудеш в мені, поміняється твоє серце, ти про друге просить будеш. Навіть з наших молитов ми знаємо, в кому ми перебуваємо. Те, про що ми молимось, те, в тому ми і перебуваємо. Те, що нам болить, це те, в чому ми перебуваємо. Помните, в Псалмі 36 написано, насолоджуйся Господом, і Він сповнить бажання серця твого. Ну, звісно, слушай, я хочу, моє серце там такого хоче. Каже, коли ти насолоджуєшся Богом, те, що ти хочеш, тобі буде. А коли насолоджуєшся з собою, з яєчком так ножився з собою, і, а чого Господь не дає те, що я хочу? Тому що це тебе вб'є. Насолоджуйся Господом спочатку. Як ти починаєш день? З чого ти починаєш? Знаєте, можна заставити себе, там є дуже класна мотивація, да, не їсти, поки не почитаєш Біблію. Хороша мотивація, до якої повинно правильне серце бути. Можна просто, знаєте, себе заставити почитати з Біблії, але не перебути в Христі, це нічого не змінить. Але коли я насолоджуюсь Господом, тоді все, що я шукаю, це буде відповідь на молитву. Бажання, боячися Господа, Він виконує, каже Господь. Псалом 144. Буквально, я закінчую, друзі, я розумію, що буквально те, що для нас важливо. Друзі, коли ми не шукаємо радість від Творця, ми шукаємо її від творіння. Коли ми не шукаємо радість від Творця, ми заміняємо це. Чим? Тим, що тобі приємно. Що тобі приємно? Там наркотики. О, це не про нас, це страшно. Там випивка. Я хочу себе... У мене стрес, мені треба загнати цей стрес, я вип'ю. Стрес ушов? Вмісті з мозгами стрес ушов. Хтось сказав, що там ціле дослідження є. Один бокал шампанського вбиває 150 мільйонів нервних клеток, які на другий день в місті з мочовою системою через почки в унітазу ходять. А мені ж легше стало. Чого? Я перенісся в другу реальність. Я багато не п'ю. Я п'ю стільки, скільки мене може винести в іншу реальність. Ну я ж для здоров'я. Друзі, для здоров'я це десь 25-30 грам. Це для здоров'я.
50 це вже для того, коли ти відчув другу реальність, от ти вже пішов в другу реальність. Ти вже пішов в другу реальність. Ти насолоджуєшся не Богом, тобі треба щось, щоб допомогти виключитися. Хтось, ні, я слухаю музику. Та нічого поганого в музиці нема, це все інструменти. Но я так релаксую. Друзі, нічого поганого немає в цьому. Але коли це засіб утекти від реальності в іншу реальність, це не є Ісус. Так само телефон, розмови, те, що ти читаєш, те, що ти слухаєш, те, що ти кушаєш. Головне, щоб колбаска була. Знаєте, тут за всім цим стоїть. Чому ти робиш те, що ти робиш, друг? Чим наповнюється серце? Де твоя свобода? Мені оце дайте, тоді я буду служити. Оце мені задовольніть мої базові потребності, тоді робіть зі мною, що хочете. Так, мужик злий, бо голодний. Зразу мене нагардуй, потім я буду хорошим християнином. Каже, і серце твоє, те, що виливається серце твого, тоді, коли ти голодний, стомлений і роздратований, це той, хто ти є. Бо тому, що виливається з тебе. Коли ми не отримуємо від Христа задоволення, ми отримуємо від творіння. Коли ми не отримуємо від Творця, ми бажаємо від ближніх. Дружина бажає від чоловіка, задовольни мої потребності. Купи, одягни, зроби, почини, і тоді я буду спокійною. Чоловік, так, в мене є потребності. Пішли. Все, ти повинна зробити те, що я хочу. І все. Тоді ми зможемо поговорити з тобою. А пастор від церкви вимагає, от коли ви всі будете на служенні ходити вовремя, от тоді я состоявся як пастор. От коли на молитвенне служення прийде 20 чоловік, 30 чоловік, ух, все, я поняв. Я як пастор состоявся. Діти від батьків очікують, коли папа, мама буде розрішати те, що я хочу, тоді я задоволений. Ми рвемо. Хлопці очікують від дівчат і так далі. І коли мені Христос не дає того, що я хочу, коли я від нього не черпаю його силу, я бігаю скрізь. Ісус – це істинна виноградна лоза. Один приклад був, коли чоловік, який реально сидів в сатанізмі, відео навіть є його, там багато таких сумнівних речей, ну, він розказує реально те, що, каже, мені сатана давав владу проклинати людей. Він проклинав свого батька, його вбили, проклинав людей, каже, я знав, що за 10 днів він помре, і він помирав. Я спілкувався, каже, з сатаною. І каже, що мені, каже, було дивно, я колись підійшов до групи людей, який євангелізував, ну, він тоді вже зрозумів, щось, каже, там співали богохульні пісні, бо його Бог був сатана. Каже, я питаюсь їм, що ти зробиш, нічого не зробиш. І каже, я почав молитися до сатани, і сатана прийшов і сказав, мені Бог запретив їх трогати. І потім він одну фразу каже, бувши сатаніст, він каже одну фразу, каже, я тоді зрозумів, що люди, які тримаються Христа, які насолоджуються Ісусом, я їм нічого не можу зробити. А битові віруючі, які думають, що їхня церква їх спасе, каже, я з ними можу робити, що хочеш. Каже, я тоді зрозумів, що є той, який сильніший, ніж мій Бог. Це Бог. Благочестиві звички просто не даються, тому, друзі, перебувайте, є дієслово, яке звернене до нас, щоб ми поклали на це своє серце. Я кажу висновок, друзі. Мій будинок. Отой будинок, повертаємося до нього. Це моє життя у Христі. Основа цього будинку – це те, що зробив для мене Ісус. Він помер за мої гріхи. В його праведності я стою. Но, друзі мої, іноді нам так хочеться відчинити двері і погуляти там посеред буревію. Нам же ж тут комфортно. А інтересно, що там? Там нічого хорошого. Якщо ти не в Христі, ти будеш знищений.
ти будеш зібраний і спалений. Твоя надія тільки в тому, щоб захопитися тим, що Ісус для тебе зробив. Війти в Нього. І наслідок цього в тебе буде любов, мир, довготерпіння, стриманість. Ти зможеш сказати гріху «ні», бо твоя надія – це Ісус. Просто проаналізуй своє життя, хто є реально для нас Богом. Якщо ти бачиш, що ти більше захоплений цим світом, і тебе він не турбує, попроси Ісуса, щоб він взяв твоє життя під свій контроль. Будь в ньому, і він сповнить бажання серця твого. Амінь. Помогу.